Дуже важливо, щоб росіяни почали запитувати у Путіна, а чому, які причини, якщо все йде за планом, як переконують Піскови, Лаврови і інші різні Шойгу, то яка причина додаткової прихованої мобілізації, рекрутингу зеків в російських в'язницях і збільшення власне російської армії? Збільшення російської армії це є один з актів вже мало прихованої мобілізації. В такий спосіб хочуть збільшити кількість особового складу, який спрямовувати в тому числі безумовно на війну в Україні. Ознака це є наслідком того, що стратегічно Росія вже зазнала поразки в Україні. І ось такі напівміри, а до загальної мобілізації російський режим так і не готовий. Безумовно, мало чим допоможуть. Хоча треба розуміти, що ми все ще маємо справи чисельним ворогом і озброєним ворогом, який просто так не здасться, його треба добивати.